Привіт, друзі! Це підсумковий випуск новин «Усе про ТЗ за грудень». Сьогодні ми поговоримо про найважливіші зміни, які чекають на нас у новому році. І у цьому випуску продовження тимчасового захисту, політичні зміни, збільшення кількості безкоштовних аналізів та багато іншого. Залишайтеся з нами, сьогодні буде багато важливої інформації. Починаємо з теми, яка хвилює багатьох українців у Чехії – тимчасовий захист. Чи буде він далі і що з ним реально змінюється? Почнемо з головного і скажемо прямо, тимчасовий захист у Чехії буде продовжено. І це не політичне бажання окремих чеських партій, не жест доброї волі уряду. Це обов'язок Чехії як країни-члени Європейського Союзу. Рішення щодо продовження тимчасового захисту ухвалюються на рівні ЄС, і Чехія зобов'язана їх виконувати незалежно від внутрішніх політичних настроїв, незалежно від того, подобається це комусь чи ні. Це важливо розуміти, бо у інформаційному просторі з'являється багато спекуляцій на цю тему. А тепер про те, чиє ім'я дедалі частіше лунає у контексті української теми – Томіо Окамура. Цей політик публічно заявляє, що він незадоволений тим, що Європейський Союз змушує Чехію продовжувати тимчасовий захист. Він виступає за обмеження підтримки українців і активно намагається зробити тему біженців частиною політичної боротьби. Але ключовий момент простий. Окамура може бути незадоволений скільки завгодно, але Чехія не має права відмовитися від продовження тимчасового захисту. Це рішення ЄС і воно обов'язкове для виконання. Однак, і це важливо, продовження тимчасового захисту не означає, що умови залишаться незміненими. Саме тут можливі економічні обмеження, жорсткіші соціальні правила, посилення контролю. Тобто захист залишається, але жити з ним стає складніше. І саме на це тисне Окамура та його прихильники. А тепер конкретна інформація, яка стосується кожного з вас. Інформаційний портал для іноземців уже оприлюднив правила продовження тимчасового захисту на 2026 рік. Процедура знову проходитиме у два обов'язкові кроки. Крок перший – онлайн-реєстрація. Зробити це потрібно до 15 березня 2026 року через інформаційний портал для іноземців ipc.gov.cz. Важливо, кожна особа від 15 років реєструється окремо. Крок другий – особистий візит. Після онлайн-реєстрації потрібно особисто прийти до ОАМП для вклеювання візової наклейки у паспорт. Без цього статус не вважається продовженим. Важлива зміна 2026 року. Акаунти власників тимчасового захисту більше не видалятимуть перед реєстрацією. Це означає, що потрібно користуватися вашим існуючим акаунтом. Новий створювати не потрібно. Якщо ви втратили доступ до акаунту, відновіть його заздалегідь. Не чекайте останнього моменту. Не відкладайте це на останні дні, бо процес може зайняти час, а черги перед дедлайном завжди величезні. Тепер про гроші чітко і без маніпуляцій. Згідно з новелою соціального Lex Україна, суми зафіксовані на нинішньому рівні. Базова ставка залишається 3130 крон на місяць для дорослої особи, 1880 крон для дітей до 15 років. Але є важливий нюанс. Ці суми більше не прив'язані до прожиткового мінімуму, а індексації не буде, навіть якщо ціни зростатимуть. Що це означає практично? Сьогодні нічого не змінюється, але у майбутньому, коли зростатимуть ціни на продукти, оренду, комунальні послуги, ваша допомога залишається на тому самому рівні, тобто її реальна вартість поступово зменшуватиметься. Чи можуть допомогу змінити пізніше? Так, допомогу можуть змінити, якщо у це втрутиться Окамура та його політичні ініціативи. Саме він публічно виступає за скорочення підтримки українців і намагається винести це питання на рівень політичних рішень. І важлива інформація для тих, хто плутає різні види допомоги та мають ілюзії щодо своїх прав. Повноцінну соціальну допомогу у Чехії, крім громадян, можуть отримувати власники постійного проживання, азиланти, члени родин громадян Європейського Союзу. Не мають такого права особи з тимчасовим захистом, власники спеціального довгострокового побиту. Деякі бонуси та окремі пільги можуть мати власники робочих віз та деякі типи довгострокового перебування, але це окремі випадки. Чому це важливо знати? Щоб розуміти свої реальні права і не будувати нездійсненних очікувань. Тимчасовий захист, тимчасовий статус з обмеженими правами – це реальність, з якою треба рахуватися.
І ще найболючіша тема – кардинальні зміни у системі оцінювання самостійності осіб з інвалідністю, які призвели до драматичного зниження виплат для тисяч українців. З жовтня 2025 року у Чехії запроваджено нову систему оцінювання. Замість визначення інвалідності тепер оцінюють рівень самостійності людини виключно у домашніх умовах, і ось тут почалися серйозні проблеми. Що відбувається на практиці? Людина може мати серйозні проблеми зі здоров'ям, онкологію, діабет, психічні розлади, аутизм. Але якщо вона вдома може сама поїсти, одягнутися і піти в туалет, її визнають повністю самостійною. Ступінь нульовий – самостійний. І це означає втрату підвищеної гуманітарної допомоги і часто статусу вразливої особи. За даними середини вересня, третина усіх заявників отримали ступінь 0, тобто визнані цілком самостійними. Це призвело до різкого падіння виплат. Особливо постраждали люди з психічними розладами, аутизмом, хронічними захворюваннями, і ті у побуті можуть обслуговувати себе, але не можуть працювати чи вести нормальне життя поза домом. Що робити, якщо це ваш випадок? По-перше, якщо ви подали заявку на переоцінювання у перехідний період з липня до 1 жовтня 2025 року, ваша підвищена допомога має зберігатися до отримання нового висновку. Якщо вам її знизили раніше, негайно зверніться на Уряд праці з доказом подання заявки. Його можна завантажити з e-порталу. По-друге, для оцінювання психічних проблем потрібні документи від психіатра, дитячого клінічного психолога або невролога, які підтверджують довготривалий характер розладу та його функціональний вплив на життя. По-третє, якщо допомогу знизили несправедливо, можна подати заявку на допомогу у матеріальній потребі – давка МОП, щоб компенсувати різницю. Консорціум неприбуткових організацій активно працює над цією проблемою, проводить переговори з ЧССЗ та Урядом праці, адже система оцінювання потребує термінових змін, бо наразі вона не враховує реальний стан людей з інвалідністю і фактично позбавляє їх підтримки. Якщо ви зіткнулися з цією проблемою, не мовчіть, звертайтеся до соціальних працівників та правозахисних організацій. Разом ми сильніші. А тепер переходимо до блоку, який стосується повсякденного життя у Чехії. З 1 січня 2026 року набирає чинності низка важливих змін – від медичного страхування до мінімальної зарплати. Розповімо про усе по порядку. Почнемо з новини, яка торкнеться багатьох батьків та опікунів. З 1 січня 2026 року, зверніть увагу, це 2026, а не 2025. Набуває чинності зміна закону про публічне медичне страхування. Що змінюється? Держава платитиме медичне страхування тільки за осіб, які доглядають дитину до 7 років. Як це було раніше? До цієї зміни державними страхувальниками могли бути особи, які доглядають одну дитину до 7 років або 2 і більше дітей до 15 років. Тобто, якщо у вас 2 дітей, 8 і 12 років, зараз держава платить за ваше медичне страхування. Але з січня 2026 року це припиниться. А зараз важливе виключення. За інформацією, яку ми отримали, ВЗП на основі позицій Міністерства охорони здоров'я дозволяє включити до категорії державних страхувальників також осіб, які доглядають людей з важким станом здоров'я, молодших 18 років або старших 65 років. Цю категорію можна оформити зворотньо. Найраніше з 11 лютого 2025 року на основі спеціальної заяви «Чесне проглашення цізинці з заважним здравотнім ставом». Якщо це ваш випадок, зверніться до ВЗП заздалегідь, щоб уточнити процедуру та підготувати необхідні документи. А тепер про зміни, які набирають чинності уже з 1 січня 2026 року. Мінімальна зарплата у Чехії зросте до 22 400 крон. Це на кілька сотень крон більше, ніж зараз. Що це означає для вас? Якщо ви працюєте на повну ставку, ваша зарплата не може бути нижчою за цю суму. Якщо роботодавець платить менше, це порушення закону. Для тих, хто працює на неповний робочий день, мінімальна ставка розраховується пропорційно до відпрацьованих годин. Ще кілька важливих цифр на 2026 рік. Середня пенсія після валоризації становитиме 21 786 крон. Але найбільша зміна – мінімальна пенсія. Вона різко зросте з 5430 крон до 9800 крон. Це суттєве підвищення для найбідніших пенсіонерів.
Для автомобілістів річна дорожна марка для легкового автомобіля подорожчає до 2570 крон. Для підприємців ОСВЧ у зв'язку зі зростанням середньої зарплати, ймовірно, зросте і соціальне страхування. Мінімальний аванс для основної діяльності становитиме 5720 крон. Це на 934 крони більше, ніж цього року. Для нових ОСВЧ – 3575 крон. Для додаткової діяльності – мінімум 1574 крони. А ставки розраховуються наступним чином. Для основної діяльності з 40% середньої зарплати, для додаткової з 11%. Важливо, нова урядова коаліція Андрея Бабіша пропонує зафіксувати мінімальну базу нарахування на рівні 2025 року, тож остаточні цифри ще можуть змінитися. Також зросте перший рівень паушального податку до 9984 крон. Це той варіант, який дозволяє у одному платежі оплатити податок з доходів та обидва обов'язкові страхування. І дуже хороша новина для усіх, хто дбає про своє здоров'я. З січня 2026 року розширюються профілактичні огляди. Пацієнт матиме право кожні 2 роки на комплексніше лабораторне обстеження, ніж зараз. Досі між 20 і 30 роками життя, згідно з нормативами, такі обстеження взагалі не були обов'язковими. Тепер це змінюється. Що включає розширене обстеження? Печінкові тести, загальний аналіз крові, глікемія, тобто рівень цукру у крові, аналіз сечі та інші дослідження, пов'язані з функціонуванням нирок, дослідження холестерину через ризик атеросклерозу, інсульту або серцевого нападу, та додаткові обстеження для людей, які мають ризик хронічних захворювань печінки, ниркової недостатності, діабету, високого кров'яного тиску та серцево-судинних захворювань, серед яких електрокардіограма, спеціалізоване обстеження крові на серцеву недостатність. Усі ці обстеження покриває медичне страхування, вам не потрібно за них доплачувати, просто запишіться до свого практичного лікаря на профілактичний огляд. Це чудова можливість вчасно виявити проблеми зі здоров'ям, коли їх ще легко виправити. Серцево-судинні захворювання – одна із найголовніших причин смертності, але при ранньому виявленні їх можна успішно контролювати. Не нехтуйте цією можливістю. А зараз у фокусі новий розклад сил у парламенті, формування урядової коаліції АНО, СПД, мотористи, посилення ролі Томіо Окамури та Райхла. Новий уряд Чехії сформовано навколо коаліції АНО, СПД та мотористи, які разом мають стабільну більшість голосів у 200 місцевій палаті депутатів. На чолі уряду стоїть прем'єр-міністр Андрій Бабіш, а фінансово-економічний блок уряду зосереджений переважно у руках партії АНО – фінанси, промисловість, частково освіта. Для українців це означає швидше прагматичну економічну політику, наголос на зростання ВВП та зайнятості, але можливі і жорсткіші правила для соціальних програм. СПД і мотористи, згідно з коаліційною домовленістю, отримують частину силових та інфраструктурних міністерств, де проходять ключові рішення щодо безпеки, транспорту і частково міграційної політики. Це ті сфери, де погляди СПД на міграцію, ЄС та НАТО можуть впливати на дискусію. За зовнішню політику зараз відповідає міністр закордонних справ Петр Мацинка з партії «Мотористе собі», партії, яка акцентує на національних інтересах та прагматичних стосунках із ЄС. Сам Мацинка обіцяє більш самостійний голос Чехії у Брюсселі, але при цьому декларує подальшу співпрацю з партнерами по ЄС і НАТО. Крісло міністра оборони отримав генерал у відставці Яромір Зуна, безпартійний, але висунутий від СПД, який одночасно є й віце-прем'єром. Це людина з довгою кар'єрою у армії та структурах НАТО, і цікаво, що на відміну від частини електорату СПД, він відкрито говорив, що Чехія має і надалі підтримувати Україну, що російсько-українська війна – це війна агресії, а агресором є Росія. Саме на цьому ґрунті уже виникла напруга між ним і частиною керівництва та виборців СПД, які в коментарях у соцмережах звинувачують партію у зраді і вимагають його відставки. Після хвилі обурення серед прихильників СПД Томіо Окамура публічно почав гасити пожежу, запевняв, що з чеського бюджету не підуть гроші на закупівлю боєприпасів для України і що СПД зосередиться на мирних ініціативах та підтримці планів президента Трампа. На спільному виступі з мовчазним Зуною Окамура оголосив, що міністр не поїде з візитом до України, а будь-які політичні заяви щодо війни, санкцій і допомоги Києву надалі робитиме особисто прем'єр Андрій Бабіш, а не глава
Міноборони. Коаліційна рада АНО СПД «Мотористи» фактично підрізала крила Зуні, залишивши йому технічне керівництво армією, а політичну лінію щодо України забрала під контроль прем'єра і партійних лідерів. Міністр внутрішніх справ Любомир Метнар з АНО відповідає за поліцію, безпеку всередині країни та міграційну політику. Саме у його відомстві ухвалюються рішення, які впливають на перевірки роботодавців, реєстрацію, проживання, інтеграційні програми для іноземців та практичне застосування Лекс Україна. За соціальні виплати, пенсії, допомогу сім'ям тепер відповідає міністр праці та соціальних справ Алеш Юхелка з АНО. Для українців це прізвище важливе, бо саме його міністерство вирішуватиме, чи зміняться правила виплат для біженців, підтримки матерів із дітьми та людей, які працюють, але мають низькі доходи. СПД традиційно виступає з критикою міграції ісламу, а також скептично ставиться до ЄС і НАТО, просуваючи ідеї референдумів про членство. У переговорах про урядовий союз радикальні вимоги СПД, як от референдум про вихід з ЄС чи НАТО, не були включені до коаліційної угоди, але залишаються частиною публічної риторики. Томіо Окамура, лідер СПД, обраний головою депутатів і набрав у таємному голосуванні 107 голосів за підтримки АНО та Мотористу. Він став найвищим конституційним посадовцем від СПД у історії, що дає його партії сильний символічний і процедурний вплив на порядок денний парламенту. Єнджих Райхл, голова руху ПРО, пройшов до парламенту як лідер спільного списку СПД, Триколори, Свободних та ПРО і став єдиним депутатом від ПРО. У новій палаті він входить до оборонного та закордонного комітетів, а також є заступником голови комітету з оборони, що дає йому реальний вплив на теми безпеки, армії та міжнародних комісій. Райхл, до речі, є відомий своїми антиукраїнськими та консервативними позиціями. Окрім спікера Томіо Окамури і впливового депутата Райхла, важливу роль у формуванні курсу Чехії щодо України відіграє Радек Вондрачик з АНО, голова закордонного комітету Палати депутатів. Саме його комітет готував резолюції та позиції щодо війни Росії проти України, НАТО і підтримки США, іноді підкреслюючи прагматичний підхід і підтримку мирних ініціатив Дональда Трампа. Показовим став випадок, коли на засіданні комітету замість чіткої заяви про необхідність продовжувати підтримку України та виконувати союзницькі зобов'язання у НАТО, нова коаліційна більшість під керівництвом Вондрачка викинула з тексту формулювання про військову допомогу і натомість поставила наголос на миротворчих зусиллях Дональда Трампа. Для українців у Чехії це сигнал. Частина політичного класу хоче зберегти підтримку України, але у більш обмеженому і контрольованому форматі, з більшим фокусом на мир за столом переговорів, навіть якщо такий мир передбачає серйозні поступки Москві. Наразі партія АНО декларує продовження підтримки України, зокрема й у військовому та гуманітарній сферах, але під сильнішим контролем витрат та з акцентом на чеські інтереси. Але СПД та частина союзників можуть вимагати більше контролю над військовою допомогою та критичніші голосування щодо деяких санкційних пакетів проти Росії. Жорсткіша риторика СПД щодо мігрантів може вплинути на атмосферу суспільних дебатів, але українці, захищені спеціальними статусами тимчасового захисту та двосторонньою співпрацею, ймовірно, залишаються у окремій, більш прийнятій категорії. Однак можливе посилення контролю за соціальними виплатами, житлом та інтеграційними програмами. Окамура, як голова палати, і Райхл, як впливовий член оборонного комітету, можуть використовувати публічні виступи для критикування надмірної підтримки України або для підкреслення втоми від міграції. Для української громади це означає важливість інформованості, участі у місцевих дебатах, а також співпраці з тими партіями й організаціями, які відкрито підтримують українців. У грудні Андрій Бабіш записав відео, де заявив, що Єврокомісія має знайти інший спосіб фінансувати Україну, а Чехія не буде ні платити, ні гарантувати борги за цю допомогу, бо чеська казна порожна. У відео він каже прямим текстом: «Нам потрібні гроші для чеських громадян, і ми не маємо грошей для інших держав». І додає, що Прага не буде ні за що ручатися. Саме цю частину висловлювань підхопили російські медіа. Державні агентства та прокремлівські сайти вивели заголовки на кшталт «Прага не буде фінансувати Україну» і назвали Бабіша проросійським прагматиком, який, мовляв, думає передусім про чехів, а не про Київ.
У російських коментарях і деяких європейських аналізах усе частіше з'являється зв'язка Бабіш-Орбан-Фіцо. Їх описують як прем'єрів, які у ЄС гальмують більш жорсткі рішення на користь України, виступають проти використання заморожених російських активів і також вимагають мирних ініціатив замість довгострокової військової підтримки. Російський міністр закордонних справ Сергій Лавров навіть назвав цю трійку прагматичною, а про Бабіша сказав, що він думає про чеських громадян. У російській пресі після виборів з'явилися формулювання, що у Чехії переміг агент Кремля, а тепер, мовляв, Прагу можна викреслювати зі списку найбільш русофобських держав. На цьому тлі вийшло свіже опитування, яке показало дуже важливий нюанс. Більшість чехів вважає, що уряд Бабіша все ж таки повинен допомагати Україні, але сперечаються про форму цієї допомоги. Гуманітарну та дипломатичну підтримку України підтримує понад половина населення. Фінансово і військово лише близько чверті чехів. Лише 18% опитаних вважають, що Чехія взагалі не має допомагати Україні. Опитування також показало, що чехи розділилися щодо продовження чеської боєприпасної ініціативи, коли чехи домовляються про закупівлю снарядів для України за гроші інших держав. 38% хочуть, щоб ця ініціатива продовжилась, 46% за те, щоб її завершити. Експерти нагадують, що для Чехії це радше приклад дипломатичної та організаційної допомоги, ніж прямого військового фінансування. Прага координує, а основні гроші дають партнери. Тож для українців у Чехії важливо розуміти кілька речей. Риторика прем'єра Бабіша про «ми не будемо фінансувати Україну» добре звучить у російських медіа, але не означає нульову допомогу. Радше спробу перекласти основні витрати на рівень ЄС і партнерів, зберігши за собою право на гуманітарну та дипломатичну підтримку. Усередині Чехії немає консенсусу, частина суспільства і політиків хочуть продовжувати активну підтримку України, а інша частина втомилася від війни і віддає перевагу лозунгам про мир за будь-яку ціну. А тепер переходимо до блоку, який доводить, що Чехія усе ж таки залишається одним із найбільших друзів України. Благодійний фонд, який для України організовує ініціативу «Подарунок для Путіна», отримав від чеського благодійника 100 мільйонів крон. Це найбільша одноразова пожертва у історії цієї ініціативи. Гроші також підуть на дрони, боєприпаси, вибухівку та навчальні літаки. Спочатку благодійник залишався анонімним, але згодом розкрив своє ім'я. Це Іво Лукачович, власник компанії Seznam.cz, однієї із найбільших чеських інтернет-компаній. Лукачович пояснив, що спочатку не хотів виставляти свою допомогу на показ, але дезінформаційна кампанія переконала його публічно підтвердити дар, щоб підкреслити важливість допомоги Україні. За його словами, гроші від малих благодійників так само важливі, як і кошти від великих корпорацій. Його вчинок – це не лише фінансова підтримка, а й потужний сигнал солідарності. А тепер сумна статистика, яка нагадує про ціну свободи. За офіційними даними Міністерства закордонних справ Чехії, з початку повномасштабного російського вторгнення на українському фронті загинули 4 чеських громадянів. Ще 5 вважаються зниклими безвісти, і 1 перебуває у російському полоні. Міністерство підкреслює, що реальна кількість загиблих або зниклих безвісти може бути вищою. Не усі випадки офіційно підтверджені. Ці чоловіки обрали свободу України важливішою за власне життя. Вони знали ризики, але йшли захищати те, у що вірили. Вічна їм пам'ять. Грудень став місяцем, коли у Чехії почали встановлювати перші меморіальні таблички на честь громадян, які віддали життя, захищаючи Україну від російської агресії. Це дуже важливий символічний крок. До цього у Чехії не було офіційного місця пам'яті про своїх добровольців, які загинули в Україні. Встановлення меморіальних табличок – це визнання їхнього героїзму та жертви на офіційному рівні. Це місця, де родичі, друзі та усі небайдужі можуть прийти вшанувати пам'ять тих, хто поклав своє життя за свободу іншої нації. Чехія таким чином показує, ці люди не найманці, як їх називає Росія, це герої, які боролися за цінності демократії та свободи. 3 грудня суд в окупованій росіянами Луганській області засудив до 13 років ув'язнення чесько-в'єтнамського громадянина Мін Хоанга Трана, який добровільно воював на боці України. 21-річний Тран приїхав на Україну у травні цього року, пройшов військову підготовку та вступив до лав Збройних сил України. Він брав участь у бойових операціях проти російських військ у Донецькій області. Російський суд визнав його винним за статтею про участь найманця у збройному конфлікті. Росія та підконтрольні їй сепаратистські утворення не визнають іноземців, які допомагають Україні захищатися, законними учасниками бойових дій. Натомість називають їх найманцями або терористами.
І продовжуємо цей блок зворушливою історією про вдячність. В грудні Україна урочисто випустила поштову марку на честь одного із загиблих чеських добровольців. Це надзвичайно символічний жест з боку України увічнити пам'ять іноземця, який віддав своє життя за українську землю. Поштова марка – це не просто кусочок паперу, це офіційне визнання героїзму, це частина історії, яку побачать мільйони людей. Цей вчинок показує глибоку вдячність українського народу до тих, хто прийшов їм на допомогу з інших країн. Чехи, які воюють за Україну, стали частиною української історії боротьби за незалежність. Рада церков Чехії, об'єднання найбільших християнських конфесій країни, прийняла безпрецедентне рішення призупинити членство Російської православної церкви через непрозорість фінансування та підозри у російському впливі. Що важко зрозуміти одразу. Це не заборона діяльності православної церкви, це не державна санкція і не закриття храмів. Призупинення членства – це внутрішнє рішення церковної спільноти, яка означає виключення зі спільних органів та ініціатив. На практиці православні храми продовжують діяти, богослужіння не припиняються, віряни можуть вільно відвідувати свої церкви. Але Російська православна церква тимчасово втрачає голос у спільних християнських ініціативах та рішеннях. Православну церкву у чеських землях уже кілька років звинувачують у тому, що частина її духовенства занадто лояльна до московського патріархату, церковної структури, яка повністю підтримує війну Росії проти України. Чеські спецслужби заявляють, частина православного духовенства у Чехії може використовуватися Москвою як інструмент впливу. Особливо критична ситуація у Празькій єпархії, де, за словами Ради церков, є серйозні проблеми з управлінням та фінансовою прозорістю, звідки надходить фінансування, хто стоїть за певними рішеннями. На ці питання, схоже, немає чітких відповідей. А тепер перейдемо до блоку кримінальних новин. На жаль, грудень приніс кілька резонансних випадків, про які потрібно знати. Почнемо із шокуючої історії з Праги, яка викликала широкий резонанс у чеському суспільстві. У березні цього року у районі Радотін 40-річний Петр Земаник напав з ножем на двох чоловіків – українця та білоруса. Тепер справа дійшла до суду і подробиці вражають своєю абсурдністю. Земаник у стані сп'яніння почув, як двоє чоловіків розмовляють російською мовою біля продуктового магазину. Він вирішив, що це українська мова і почав агресивно себе поводити. За словами прокурора, він плюнув на одного із чоловіків, потім почав вульгарно лаятися. «Засрані українці, що ви тут робите? Їдьте в Україну». Коли чоловіки запитали, чи він націоналіст або расист, Земаник почав робити нацистські вітання та вигукувати нацистські гасла. Потім двічі вдарив білоруса. Але це було лише початком. Земаник пригрозив «я вас уб'ю, візьму ніж і пістолет» і пішов до свого помешкання у гуртожитку, що знаходився у тому ж будинку. Через кілька хвилин він повернувся, узяв невстановлений предмет, сховав його у кишеню і почав шукати обох чоловіків. Знайшов їх на залізничній станції, де вони чекали на поїзд. Той знову почав лаятися, що вони не мають тут що робити, а потім фізично напав. Спочатку копав їх і бив руками, а потім ножем вдарив білоруса в груди. Життя чоловіка врятували лікарі. Що йому загрожує? За замах на вбивство з національним мотивом від 15 до 20 років в'язниці. Крім того, його звинувачують у хуліганстві та у демонстрації симпатій до руху, спрямованого на придушення прав і свобод людини. А тепер про трагічну історію, яка сколихнула українську громаду у Мораво-Сілецькому краї. На початку грудня у потоці Олешна, поблизу міста Старич, було знайдене тіло 22-річної молодої жінки з України. Мораво-Сілецька поліція оперативно розкрила цей злочин. Поліція шукала молоду жінку з 22 листопада. Востаннє її бачили 21 листопада. Після судово-медичної експертизи стало ясно, що жінка стала жертвою насильства. Її задушили. На основі зібраних слідів та свідчень детективи з'ясували, що незадовго до зникнення з українкою зв'язався 33-річний чоловік. Він під приводом передачі грошей виманив її із місця проживання. 4 грудня підозрюваного затримали за згодою прокурора. Під час допиту він зізнався у вчиненому. Наступного дня йому висунули звинувачення у особливо тяжкому злочині вбивства. 33-річний співвітчизник жертви, який легально перебував на території Чехії тривалий час, набагато довше, ніж загибла. Мотив злочину – особисті непорозуміння. Зараз чоловік перебуває під вартою, йому загрожує до 20 років в'язниці.
А тепер про масштабну схему шахрайства, яка вразила своїм цинізмом і розмахом. Моравсько-сілеські криміналісти розкрили велику аферу із соціальними виплатами для біженок з України. Обвинувачено 2 чоловіків і 2 жінок з Південного Сходу Європи у тому, що вони обікрали чеську державу на мільйони крон, призначені для десятків українських жінок. Криміналісти встановили, що 2 іноземці з кінця 2022 року до середини 2023 року зловживали невіглаством і скрутним становищем понад 70 жінок з України. Схема була проста і цинічна. Спочатку шахраї пропонували жінкам допомогу у оформленні гуманітарної допомоги, потім, зловживаючи отриманими банківськими ідентифікаторами жінок, від їхнього імені електронно подавали заявки на виплати для солідарних домогосподарств. Жінки, які у добрій вірі надали свої банківські дані для допомоги з оформленням документів, взагалі не здогадувалися про махінації. 2 чоловіків подали майже 750 заявок, у яких навмисно вказували неправдиву інформацію. Загальна шкода, завдана Чеській Республіці, становить майже 2,8 мільйона крон. Усі 4 обвинувачених – це іноземці, громадяни ЄС з Південного Сходу, Центральної Європи з тимчасовим перебуванням у Чехії. Ця історія – це нагадування про те, як важливо бути обережним, навіть коли хтось пропонує допомогу. Ніколи не надавайте свої банківські дані стороннім людям, навіть якщо вони обіцяють допомогти з оформленням документів. Завжди звертайтеся безпосередньо до офіційних установ, такі як Уряд праці, консультаційних центрів для біженців та перевірених неприбуткових організацій. А зараз нагадування, якщо вам подобається наш канал «Усе про Чехію» і ви хочете допомогти розвивати український медіапростір у Чехії, то тепер ви можете стати спонсором каналу просто та зручно. За ціною однієї чашки кави на місяць ви отримаєте спеціальну іконку біля вашого імені, унікальні смайлики для коментаторів, доступ до відео лише для спонсорів, персональні відповіді на коментарі, участь у опитуваннях та вплив на майбутній контент. Ми уже 3 роки створюємо український контент у Чехії, новини, поради, корисні інструкції та історії українців. Підтримайте нас і разом ми зробимо ще більше для українців за кордоном. Дякую за те, що ви з нами. Також не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями, українцями у Чехії. І запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. З вами був Володимир, це «Усе про Чехію». До зустрічі у наступних випусках. Слава Україні! Побачимось!